Ukrainian soldiers on the eastern front lines have called on NATO to invite Ukraine to join the alliance, saying the Russian threat will remain even if the war they are fighting now ends. Speaking ahead of the NATO summit in the Lithuanian capital Vilnius, soldiers who spent the last several months fighting battles against Russian troops that invaded Ukraine in February last year said the country's eastern neighbor has never been a peaceful state. Russia is a country which has been arming itself throughout its entire history. It has always been on a warpath. They may be thick, but they draw conclusions, they modernize. One should not underestimate them. They should be seen as a strong adversary, Bulger, a Marine infantryman who gave only his callsign, said. His comrade-in-arms, callsign Povar, said he has just recovered from wounds he suffered as his unit, part of the 35th Marine Brigade, battled on Ukraine's southeastern front line. I hope this will be the last war in Ukraine. That we finally put a full stop to this 300-year-long war, Povar said, referring to Ukraine's long and bloody struggle for independence from Moscow. But like Bulger, he said the Russian threat will not go away. When we have such a miserable neighbor, then we need to join some kind of alliance, join the civilized world to have serious support and serious partners, he said. Kyiv sees membership as the ultimate deterrent against Russia attacking Ukraine again, after it illegally annexed Crimea in 2014 and launched a full-scale invasion in February last year. Коли у нас є такий горе-сусід, то нам дійсно потрібно вступити в якийсь альянс, ну, до цивілізованого світу, щоб мати вже дійсно підтримку і серйозних партнерів. Щоб, ну, я надіюся, що це буде остання війна в Україні. Ми переможемо нарешті, ця скільки там, 300-літня війна, ми її вже нарешті поставимо крапку в цій війні, що її більше не буде. Але ж все ж, знаєте, як то кажеться, ну, хочеш миру, готуйся до війни. Ну, це хтось колись давно сказав цю фразу. І нам, ми розуміємо, що нам треба партнери і нам треба, потрібна допомога. Щоб ми були не одні, ну, щоб на дальшому, якщо і буде така ситуація, щоб вона вирішилась набагато швидше, аніж зараз. В принципі, носії умови мало залишилось. І враховуючи те, що вони переїхали. Саме НАТО хоче, щоб таке військо, як Збройні Сили України, було у них в альянсі. Тобто вони вже побачили, що ми за хлопці, що ми за люди, на що ми дійсно спроможні. Чи будемо ми в альянсі НАТО? Ну, тут мені здається, що після цієї війни тут НАТО треба буде повчитися у нас, як бути на цій війні. Тому що якщо взяти, то з таким масовим застосуванням артилерії і авіації блок НАТО і навіть Сполучені Штати вони не стикались. Скільки ходи, що це під час масштабних дій зразу формується ця бригада? Це держава, яка накопичувала на все життя своє, все своє існування воює. Вони, які б не були дурні, але вони все рівно роблять якісь висновки. Вони щось модернізують, тому їх не треба недооцінювати. До них треба ставитись як до сильного супротивника. Мабуть, якби ми були в НАТО до цього, то цієї війни б не було б, я так думаю. Тому в майбутньому ми як переможемо, то сподіваюся, що ми будемо членами НАТО. Дивіться, я вважаю, що вступ до НАТО це піде на дуже, ну, велику пользу до України.
тому що це якийсь велика сім'я, яка один одного підтримує. І так, завдяки ним, їм дуже велике дякую, те, що вони допомагають нам, працюють з нами, навчають наших людей. В даному становищі це дуже необхідно для нас, дуже необхідно. Я вибачаюся. Розумію, що не все одразу, але чим швидше, потрібно чим швидше, тим краще. Я прикажу.